Прикордонні між Вірменією та Азербайджаном знову спалахнуло. Повідомляють про постраждалих. Будемо зараз ці ситуації з'ясовувати всі подробиці. Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки центру Зумкова, з нами на зв'язку. Пане Олексію, мої вітання вам. Вітаю вас. Чи варто говорити про новий виток збройного конфлікту поміж Вірменією та Азербайджаном? Чи там періодично після затища все-таки якісь спалахи відбуваються? Ваш аналіз. Наразі рівень насильства, який спостерігається протягом останніх кількох днів, не дає підстав говорити для того, що це початок наступу, імовірніше всього, це ініціатором, якщо б такий наступ би планувався, був би Азербайджан. Але наразі є поодинокі обстріли, режим порушення режиму припинення вогню, але є також паралельно йде процес міжнародних зусиль для того, щоб міжнародна дипломатія включилася активно, для того, щоб, скажімо, зупинити на цьому рівні і не допустити подальшого зростання насильства. А як же ж великі дипломати і миротворці російські? Чи їх там вже не залишилося, зокрема, в Карабасі? Наразі дійсно там присутній російський миротворчий контингент, але протягом щонайменше останніх 12 місяців ми спостерігаємо процес, скажімо так, підриву авторитету цього миротворчого контингенту з багатьох причин. І також Росія, як ми знаємо, є членом кількох форматів встановлених. Це так званий Мінський формат, де присутні 13 сторін, які діє вже більше 30 років, де Росія є співголовою. Крім того, формат врегулювання останньої великої, другої так званої Карабахської війни, де також Росія і Туреччина є основними переговорниками. От і наразі сторони конфлікту шукають інші формати. Насамперед, це за участі Франції, Німеччини, Європейського Союзу, Вашингтона, тому що дедалі очевидніше, що Росія є зацікавленою стороною і не є нейтральною в цьому конфлікті. І друге, що авторитет Росії підірваний так званою спецоперацією настільки, що навіть Вірменія, яка просто її нема куди особливо там вибору немає, і то Вірменія доволі часто робить останнім часом демарші в сторону Росії, розуміючи, що Росія вже не є гарантом безпеки Вірменії. До речі, чи відомо, чи зменшувалася кількість цих так званих миротворців з огляду на те, що там якісь певні наступальні дії росіяни намагалися робити в Україні і були якісь певні перебазування, то з Сирії вони якусь техніку і людей перекидали. Тут схожа ситуація, чи все-таки ні? Насправді контингент відносно невеликий, там близько 1500 цих миротворців. Ось, але дійсно Росія зараз доволі скрутному, як ми знаємо, становищі як стосовно техніки, так і особового складу. І одна з останніх ініціатив Путіна про те, щоб дозволити солдатам строкової служби брати участь в міжнародних миротворчих операціях, це є свідченням того, що навіть оцей там запас кількасот військовослужбовців для Росії сьогодні є критичним, і є намір замінити тих контрактників, які проходять в складі миротворчого так званого контингенту на території Нагорного Карабаху, на солдатів-строковиків. От, але це ще один буде крок, тому що солдати-строковики, з миротворці, з них, м'яко скажемо, при тому, що їх треба самих там десь постійно контролювати, миротворці з них ніякі. Тому я думаю, що в певний час, можливо, навіть постане питання виводу цього контингенту з припинення його дії цієї миротворчої місії на території Нагорного Карабаху. Олексій, я правильно зрозумів, що цей контингент – це буквально сотні людей? Тобто він малий такий? Так, він є невеликий, але він абсолютно не справляється навіть зараз з тими обов'язками, які на нього покладені. Тобто це забезпечення контролю над режимом припинення вогню.
насамперед за допомогою технічних засобів, там, безпілотників, ось блокпости, ну і втручання, якщо виникають якісь конфлікти. Але те, що відбувалось десь буквально місяць назад на Галичинському коридорі, показало, що ну, жодна із сторін не бачить в російських миротворцях ні нейтральної сторони, ні сторони, яка має спроможність попереджувати ці конфлікти. І питання на завершення нашої розмови. Ви на початку згадували про те, якщо хтось і вдасться до активних дій наступальних, то це буде Азербайджан. А хіба Азербайджан 3 роки тому, якщо не помиляюся, не досяг стратегічних цілей з деокупації своєї території? Не все завершилося? Ні, насправді дійсно Азербайджан досяг великої перемоги, великого прогресу. Причому це як звільнення десь 2/3 територій, які були втрачені під час першої війни, так і примушення Вірменії до компромісів, як надання наземного коридору. Але все одно Азербайджан до кінця своїх цілей не досягнув. І зараз одним із факторів, який може стати причиною цього загострення, це вибори в Туреччині, оскільки в Азербайджана є побоювання того, що в разі, якщо Ердоган втратить владу, то новий президент, можливо, змінить політику, ну, як це часто буває, щоб доказати, що він може чогось більшого добитися, чи ті кроки, які робив його попередник, були неправильними. От, і він піде, можливо, на більшу співпрацю з налагодження кращої співпраці з Вірменією. Хоча, знову ж, це все-таки це гіпотези. Ну так, і це дуже такі складні історичні стосунки між Туреччиною і Вірменією. Не знаю, наскільки це можливо, але здається, все можливо зараз. Вибори, до речі, завтра в Туреччині, нагадаємо нашим глядачам. Я вам дуже дякую за те, що відповіли на наші запитання. Дякую. Олексій Мельник з нами був на зв'язку. Говорили ми, зокрема, про ситуацію в Нагірному Карабасі, черговий виток там насильства.